Київські та житомирські археологи і краєзнавці об'єдналися, аби провести археологічні розкопки на Замковій горі. Експерти розповідають, спершу робили акцент на дослідженні тамтешніх підземель. Проте, засумнівавшись у результатах дослідження, вирішили копнути глибше. Перспективи дослідження підземель – це добре, але які результати кінцеві будуть трошки примарні. Більш результативніше, на нашу думку, було провести археологічні дослідження у нашому місті, оскільки місто мало досліджено в археологічному плані. Розкопки проводилися надзвичайно давно, і тому було вирішено звернутися до Інституту археології і запропонувати їм співробітництво, щоб провести дослідження попередні, скажімо так, наукові розвідки, а щоб потім знайти місце, де будуть проводитися повноправні розкопки. Житомирську археологічну експедицію очолюватиме старший науковий співробітник Інституту археології України Андрій Петраускас. Експерт зі столиці розповідає, дослідження проводитимуть у кількох локаціях – біля краєзнавчого музею, магістрату та біля архіву. Каже, головне завдання – виявити археологічні нашарування та знайти цікаві дані для історії. Значна частина історії, як от тут на камені висічена дата, от 884, яка, от, скажімо, не має обґрунтування ні в літописній джерелах. От. А є великий шмат історії, які не мають писемних джерел для свого часу. Основним джерелом для цього періоду є археологічні джерела. Як ви бачите, воно мало забудовано. Тобто воно не перемішані будуть слої на великій площі, тут близько гектара. От. І ми можемо отримати непорушені об'єкти археологічні, які можуть мати експозиційну цінність на місці. Ми зможемо розкопати якісь об'єкти, відтворити їх, або законсервувати на місці. І ми Житомир отримає просто гарні об'єкти для туристів в центральній частині. Археолог Олександр Тарабукін ділиться. Майбутні знахідки обов'язково представлять житомирянам. Перший етап – це археологічні дослідження розвідкового характеру, мета яких є визначення стану культурних нашарувань, його потужності, наявності різних об'єктів, подальшої їх музеїфікації. Наші мешканці міста самі і гості будуть вже ходити по скверу не просто так, а бачити об'єкти, які ми виявили під час археологічних розкопок. І сказала, да, дійсно, тут щось було, тут жили люди, ось вони після себе залишили ось такі сліди. До розкопок мріють долучитися і студенти історичного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. Нам пояснили, що Житомир дійсно давньоруське місто, ось ми відводимо так дату заснування 884 рік. І говоримо про те, що Житомир переніс дуже багато, і монголо-татарське нашестя, і згодом Перша світова, Друга світова, післявоєнний період, як він там перестроювався, це все відбувалося, це дійсно дуже цікаво. Дуже хотілося б долучитися. Ми запитували на рахунок цього, нам відповіли, що, можливо, будуть долучати студентів. Але оскільки в нас такої дуже великої практики немає, тому, можливо, ми просто будемо або допомагати, або в якихось інших планах, але дуже хотілося долучитися. Розпочати розкопки експерти планують 8 жовтня.